Сьогодні у Кременчуці та районі працювала державна екологічна інспекція. Вимірювали радіаційний фон. За допомогою дозиметра інспектори перевірили рівень радіації у 5 точках по місту. По вулиці Жадова, неподалік Крюківського мосту, у нагірній частині міста, в районі вулиці Київської та на початку Молодіжного. Результат вимірів – радіаційний фон складає 5-6 мікрорентген на годину. Сантиметрів 10? 6-5. Та поряд з містом є підприємства, які потенційно несуть загрозу кременчужанам. Біля одного з них, Біланівського гірничо-збагачувального комбінату, також перевірили радіаційний фон. Результат – 11 мікрорентген на годину. Варто зазначити, що проти будівництва Біланівського ГЗК вже кілька років протестує громадськість на чолі з мером міста Віталієм Малецьким та народним депутатом України Юрієм Шаповаловим. Радіаційний фон у районі підприємства вже вище, ніж у Кременчуці, тож розробка біланівського родовища призведе до екологічної катастрофи регіонального масштабу.